Evil Dead The Game вмерла, так і не встигнувши розквітнути? Відповідь на це питання і чи вартує гра покупки, ви дізнаєтесь у ході сьогоднішнього відеоролику. Аве, з вами Ліра. Я вітаю вас на каналі Darius. Для тих, хто не особливо слідкує за новинами, сьогодні ми поговоримо про гру Evil Dead. Так, гра про того самого Еша. Фіт розробників «П'ятиці 13-ї», який був, до речі, не дуже вдалим проєктом. Проте ця гра – це робота над помилками, результати якої ви побачите у ході сьогоднішнього відеоролику. Тому беріть бензопилу або бумпалку, запивайте вашу смачненьку їжу Evil-Dead-овською колою та гайда до перегляду сьогоднішнього відеоролику. 13 травня світ побачив гру Evil Dead від студії Cyber Interactive. Гра у жанрі жахів із основною механікою виживання. Включає в собі як кооперативний ігровий режим, так і однокористувацьку кампанію. Хоча не можна сказати, що гра містить в собі повноцінний сюжет. Скоріше, ці місії були створені більше для відточування ваших навичок та підняття настрою із закупу відсилок. Ці завдання не нададуть вам якихось цікавих механік або інтригуючого сюжету, тому пропоную одразу перейти до мультиплеєру. В порівнянні з «П'ятницею 13» Evil Dead більш динамічний та реіграбельний проєкт. Тому якщо хтось боявся такої самої нудоти, то не переймайтесь, тут з цим все окей, не нудно. В грі представлено 4 основних класи – лідер, воїн, мисливець та саппорт. Це асиметрична гра, і тому команда із 4 гравців буде протистояти одному демону, також реальному гравцеві. На рахунок героїв, то розробники віддали данину повагу першоджерелу, і тому для фанатів усі будуть знайомі. І це не лише обличчя, а ще й голоса. Бо для оригінальної озвучки були запрошені актори, які грали цих персонажів у фільмах та серіалі. Повернемось до класів. Зрозуміло, що вони тут не для краси. Кожен герой виконує свою роль і має свою спеціальну здатність. Воїн має підвищений дамаг у ближньому бої. Саппорт хілить. Мисливець вправно володіє вогнепальною зброєю, а лідер підтримує рівень страху на низькому рівні. Про страх я розповім трошки згодом. Також ви можете прокачувати своїх персонажів, тим самим збільшувати їх силу, тривалість спеціальної абілки або спаун одразу з хілкою. Моя рекомендація – збирати фул паті друзів для того, аби дійсно насолодитися грою, а не горіти від рандомів. Тому що новачки часто біжуть за лутом, забувши про своїх тімейтів, і демон їх просто знищує наодинці. В нас таких ситуацій була купа. І це якраз таки через високий рівень страху, який із неймовірною швидкістю накопичується у темряві, та ще й коли ви наодинці. Високий показник цього елементу допоможе демонові швидше вас відшукати, а також використати вас для своїх цілей. І звісно, це буде шкода своїм тімейтам. Ціль гри, як може здатись на перший погляд, доволі проста. Потрібно знищити некромінікон та зупинити нашестя зомбі. Для цього потрібно віднайти 3 шматка карти, а потім вже дагер і книгу, які допоможуть знищити демона і його чорну магію. Гра пропонує вам півгодини на виконання цього плану. І, звісно ж, демон не буде просто стояти в стороні, а постійно заважати вам у досягненні своєї або нав'язаної цілі. Особисто мені геймплей за демона дуже швидко наскучив, бо потрібно літати по мапі, збирати енергію та псувати життя вижившим. Ви можете вселятись у предмети, гравців, кидати їм скрімери, викликати своїх помічників, які будуть намагатися вбити цих самих сурвів. Класів демонів тут 3 – полководець, кукловод та некромант. І залежно від того, який ви оберете, будуть відрізнятись ваші основні здібності та й сама гра за демона. Наприклад, коли ви будете битись проти сервів, то де таке можна, власноруч. Кукловод – один із найприкольніших і найбісячих класів, на мою думку. Саме цей бос надавав мені більше всього проблем за сурва і найбільше задоволення за демона. Оновлення гри. Настав час відповісти на запитання із початку цього ролику. Чи не вмерла гра через 2 місяці після релізу? І моя відповідь – Богдан, вставь тут барабан, будь ласка. Ні. Бо оновлення постійно виходять, розробники фіксять баги, і ось нещодавно вийшов доволі великий патч, який приніс багато змін у гру. По-перше, це нова мапа. По-друге, це 2 нових види зброї.
показали нам булаву та вибуховий арбалет. Сильно також було змінено баланс та дамаг зброї. Тепер вже немає імбо-пушки, яку неможливо задоджити. Як би сказала моя мама, тут пішла ельфійська мова. Також були перероблені навички героїв та демонів і купа інших мілких змін. А ще новий режим гри. Проте він доступний лише в однокористувацькій кампанії, але затестити я вам його рекомендую. Звісно ж, були додані скінчики і можливість налаштовувати та купляти скріми за демонів. Ну і з приємного, що мало бути на самому початку гри, це voice chat. На жаль, він поки на ПК. Давайте підводити підсумки. Гра точно вартує вашої уваги, особливо якщо вам подобається даний сеттинг. І ні, розробники не забили на неї і постійно випускають мілкі і не дуже оновлення. В планах у студії довготривала підтримка гри, тому є надія, що ця гра проживе набагато довше, аніж раніше згадана «П'ятниця 13». До мінусів я можу віднести хіба що відсутність нормальної системи підбору гравців, але повний паті ваших друзів вмить виправляє даний нюанс. На сьогодні у мене все. Дуже дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть вашу думку про Еша і його гру, шерте це відео поміж друзів і не забувайте дзвонити у дзвоник. На все добре і до зустрічі у новому відео.